Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ми сьогодні з вами готуємо торт «Чорний ліс», він же торт Шварцвальд. Цей торт дуже смачний, перш за все своїм класичним поєднанням шоколад і вишня, що може бути смачніше. У нас будуть шоколадні бісквіти, просочені вишневим сиропом, далі вершковий легесенький повітряний крем з додаванням вишні, яка вариться саме в тому насиченому сиропчикі, яким ми просочуватимемо бісквіт. Трішечки торт прикрасимо і, в принципі, все абсолютно нескладне приготування. Існують різні варіації приготування даного торту. Я з вами поділюся своїм варіантом, але буду звертати вашу увагу на деякі моменти, які можна трішечки змінити. Розпочинаємо приготування ми з шоколадного бісквіту. Для нього нам знадобляться яйця, цукор, пшеничне борошно, какао, розпушувач, тепле молочко градусів 40-45 і рослинна олія без запаху. Розпочинаємо з бісквітної бази, хвилинку перемішуємо яйця до однорідності. Додаємо цукор і максимально збиваємо в пишну світлу масу до повного розчинення цукру хвилин 7. Це ось така краса, пишна маса вийшла. Ось тут в тарілці в мене одразу пшеничне борошно, какао і розпушувач. Все перемішуємо до однорідності і об'єднуємо рідкі інгредієнти. Молочко, нагадую, 40-45 градусів, рослинна олія без запаху. Тепер просіюємо 1/3 сухих інгредієнтів. Обережно, але в той же час без страху перемішуємо бісквіт ось такими рухами. Круговими рухами. У нас тут є розпушувач, не хвилюйтеся. Є тепер 1/3 рідких інгредієнтів. Я ще раз перемішую для того, щоб масло не відділялося від молочка. І додаємо 1/3 рідких. Круговими рухами перемішуємо. Другу частину сухих інгредієнтів. Одну третю рідких і третю частину сухих і третю частину рідких. Готово. Готуємо деко. На нього ставимо кільце діаметром 18 см, дно обтягуємо фольгою і виливаємо бісквіт. За цим рецептом виходить дуже вдалий шоколадний бісквіт. М'якесенький, повітряний, дрібнопористий, вологий. Але якщо у вас є свій улюблений перевірений рецепт шоколадного бісквіту, ви можете використовувати його. Тільки не забувайте робити перерахунок. Наприклад, якщо у вас бісквіт на форму 20 см, а ви хочете зробити торт, як і я сьогодні, 18 см, зробіть перерахунок. Якщо у вас виникають з цим питання, запитуйте в коментарях, я вам допоможу. Ну а ми відправляємо бісквіт випікатися 170 градусів, 45-50 хвилин. Такий досить тривалий час випічки бісквіту. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вона має бути сухою. Так, дістаємо готовий бісквітик. Одразу обережненько знімаємо його з дека. Шпажка повністю сухенька. Перевіряємо в різних місцях і залишаємо бісквіт повністю остигати. Поки бісквіт остигає, ми з вами приготуємо родзинку Шварцвальду вишні в сиропі. Сироп в нас піде на просочення шоколадних бісквітів, а вишня всередину торту на крем. І для цього нам знадобиться вишня свіжа або розморожена, цукор, вода і вишневий лікер в мене сьогодні. Але в класичному рецепті Шварцвальду додають до вишні вишневий кірш. Кірш – це не лікер, це не настоянка, а напевно правильно сказати, що це бренді, такий досить спиртовий напій. В мене, як я сказала, вишневий лікер, можна додавати трішки коньячку або рому, якщо у вас є вдома замість лікеру або кіршу. В мене вишня свіжа, зараз я з неї дістану кісточки. Це дуже зручно робити звичайною шпилькою для волосся, просто швидко, але якщо вам треба переробити досить велику кількість вишні, то під кінець, черв'ячок. У вас може трішечки поколювати вже долонька від шпильки, але ви можете під рукавичку підкласти щось м'якеньке. В принципі, шпилька нічим не гірше, ніж якісь спеціальні гаджети для того, щоб діставати ось ці кісточки. Якщо ви використовуєте розморожену вишню, то сік, який виділився під час розморозки, не зливаємо. І так само зі свіжої вишні сік, який виділився, також залишаємо, він піде в сироп. Додаємо до вишні цукор, додаємо водичку. Якщо у вас вишня розморожена, ви можете на грамів 50
наприклад, води додавати менше, тому що у вас буде більше соку з розмороженої вишні. І вишневий лікер. Я його додаю на початку з усіма іншими інгредієнтами, щоб під час варіння більша кількість алкоголю випарувалася і залишився приємний післясмак і аромат. Ставимо вишню на плиту, доводимо спочатку все до кипіння. І після того, як вишня закипіла, ми зменшуємо потужність плити до невисокої і на такому легенькому булькотінні проварюємо вишню хвилиночок 10. Кількість цукру ви можете регулювати, виходячи з того, наскільки кисла у вас вишня, або наскільки кисло чи навпаки солодкою ви хочете отримати вишню і сироп в кінці. Тут взагалі така грань, що в нас має вистачити сиропу для щедрого просочення бісквіту, але в той же час він має бути досить насичений, а не такий водянистий, розведений, легенький. Знімаємо вишню з плити і відкидаємо її на сито. Тим самим відокремлюємо вишню від сиропа, дивіться, щоб вишня не продовжувала плавати в сиропі, і залишаємо їх повністю остигати. Бісквіт охолов, я не увімкнула відео і зняла фольгу, тому знімаємо фольгу і вирізаємо бісквіт з кільця. Так. Зрізаємо верхівочку. Ось цю верхівочку можна на пробу, але я її буду підсушувати, потім зроблю з неї крихту і обсиплю боки торту для декору. Дивіться, яка краса! М'якесенький, вологий. Ми його і так будемо просочувати, але сам по собі він такий вологий, такий класний, щільненький, насичений. І ось цей бісквітик ми ділимо на 3 коржі. І 3 ось такі шикарні, гарні бісквіти. Бісквіт, вишня, сироп, все охололо і ми можемо збирати торт, але перед цим необхідно підготувати вершковий крем, для якого нам знадобиться вершковий сир, цукрова пудра і вершки жирністю не менше 30%. У якості крему також можна зробити збиті вершки з цукровою пудрою, наприклад. Але тут такий момент, що необхідно відчути консистенцію вершків, щоб їх не перезбити, щоб вони були не занадто щільні, але й при цьому не недозбити, щоб вони не були занадто повітряні, ніжні і не тримали бісквіти на собі і роз'їхались. Або ж можна, наприклад, до збитих вершків додавати ще желатинову масу. Тому тут обирайте, як вам подобається. Мені подобається ось такий варіант. До вершкового сиру додаємо цукрову пудру і просто перемішуємо міксером. Додаємо холодні вершки. Всі інгредієнти холодні, тільки що з холодильника. Обов'язково, щоб все гарно збивалося. Перемішуємо на першій швидкості, після чого збиваємо до стійких піків або стійких піків з трішечки ліниво звисаючим хвостиком, щоб знову ж таки крем не був такий супер щільний, а була дуже приємна повітряна консистенція. Зупиняйте міксер, перевіряйте консистенцію, нічого страшного. Якщо ви бачите, що щось стало занадто щільненьким, додавайте ще трішки вершків і розбавляйте крем. Раз, два і крем готовий. Все, крем готується дуже швидко, просто ось такий він виходить, гарнесенький. Для зручності я перекладаю крем в кондитерський мішок без насадки. Все, крем готовий. І збираємо торт. Готуємо презентаційну тарілочку, кільце діаметром 18 см, в якому ми випікали бісквіт. Кільце – це татну стрічку я вкладаю. Якщо немає, ви можете використовувати і вирізати стрічку з пергаменту, наприклад. Ось наші підготовлені бісквіти. І на дно ми ставимо перший бісквітик, який був нижнім. Обережно вкладаємо. Так, наш сиропчик з вишні охолоджений. І гарнесенько просочуємо бісквіт. Не заливаємо, звичайно, прям бісквіт, але щедро просочуємо. Аромат в сиропа не перевершений. Беремо крем і відсаджуємо його рівненьким шаром. Розподіляємо крем рівнесенько. І відсаджуємо крем по бортиках. Робимо такий парканчик. Беремо вишню і ось таким чином прямо викладаємо половинку. Це можна робити в рукавичках, я роблю для себе, тому роблю без них. Зверху закриваємо все кремом. Ложечкою все перемішуємо, вирівнюємо. Крем прям так трамбуємо між вишенок. Де треба, додавайте крем.
Бачите, все максимально просто. Можна, звичайно, зварити вишневу начинку, такий конфітюрчик зробити. Тут як вам подобається. Тепер викладаємо другий бісквіт, який був по центру. І повторюємо ту саму процедуру. Гарнесенько його просочуємо. Знову відсаджуємо крем рівненьким шаром. Вирівнюємо. Відсаджуємо бортики. Викладаємо вишню. Закриваємо зверху кремом. І нарешті третій, останній бісквітик. Просочуємо. І зверху все закриваємо знову кремом. Вирівнюємо. Накриваємо торт плівкою в контакт і відправляємо в холодильник на стабілізацію на годин 7-8. Я відправляю торт в холодильник на цілу ніч. Якщо у вас трішечки крему залишилось, ви можете його також відправити в холодильник і використати ще наступного дня для прикрашання торту, наприклад, для вирівнювання боків, якщо ви бажаєте потім обсипати крихтою, як я. Щоб верхівка не сумувала, її одразу можна поламати на частинки. Дивіться, який пористий м'якесенький бісквіт. Тому можна одразу, можна пізніше, 170 градусів, десь 8-10 хвилин. Дивіться, щоб нічого не згоріло, а просто підсушилося, щоб можна було в блендері зробити крихту. Дістаємо стабілізований торт з холодильника, знімаємо плівку, кільце і ацетатну стрічку. Дуже-дуже гарно виходить, бачите, боки такі рівнесенькі, краса. Насправді, в такому вигляді також і без ацетатної стрічки, з ось такими голими, скажімо, непокритими боками, чорний ліс можна подавати. І це, в принципі, дуже гарно, чому б і ні. В мене залишилось трішечки крему, саме тому я все ж таки ним зараз покрив боки торту і присиплю їх крихтою. Ви робіть так, як вам подобається, знову ж таки, тут ми виходимо з наших побажань, фантазії. Якщо у вас крему не вистачило, він у вас весь пішов всередину торту, на такі, як в мене, в принципі, щедрі прошарки, ви можете зробити додатково такий самий крем, просто в меншій пропорції. Наприклад, на грамів 100 вершкового сиру, 50 грамів вершків. Або якщо у вас залишилось 70 грамів вершкового сиру, 70 грамів вершків. Ну, тобто, дивіться, які інгредієнти у вас залишились. На боки такий трішечки щільненький робимо крем для того, щоб він тримав каркасик, все було гарно, і до стійких піків збиваємо, і все буде добре. За допомогою спатули я ось таким чином покриваю боки торту. Якщо буде потрапляти десь крихта, підніматися, абсолютно нічого страшного, бо в принципі боки все одно будуть присипані крихтою. Верхівку торту можна покрити таким самим кремом, але я хочу, щоб верхівочка була дуже ніжна, білосніжна така, тому для верхівки я буду використовувати збиті вершки разом з цукровою пудрою. В описі під цим відео в грамовці я все вкажу. Спочатку перемішуємо і збиваємо вершки до стійких піків або стійких піків з ліниво звисаючим хвостиком. Вершки тільки що з холодильника, бо вони добре збиваються холодними в холодному посуді, тому навіть тарілку і вінчики також можна охолодити завчасно. Все, виходить ось така консистенція. Десь 1-2 ложки крему на верхівочку відправляємо, розрівнюємо. Якщо треба, додавайте ще. І ось ці вершки, що залишились, я перекладаю в кондитерський мішок з насадкою Wilton 1М. Або в будь-яку іншу фігурну насадку, закрита, відкрита, зірка, як завгодно. Збиті вершки швидко тануть, тому поки що крем в холодильник. І тепер приготуємо крихту з бісквіту, який ми вчора підсушили. Тому відправляємо його в блендер. І в блендері утворюємо крихту з підсушеної верхівки. Виходить ось така бісквітна крихта. І додатково я беру звичайний темний шоколад, і на терці я його натираю для того, щоб додати і в крихту, і потім ще, можливо, я подивлюсь, прикрасити нею центр, бо шоколад тертий ще із шоколадним бісквітом, вишнею буде взагалі ідеальне комбо. Можна використовувати будь-яку насадку, скажімо так. Тут ось цих класичних все ж таки буде крихта дрібна. Я оберу ось
цю. Будуть такі не супер пластівці, але крихта трішки більша, ніж якщо натирати класичним способом. І ось цю крихту, ось бачите, яка вона виходить, я додам сюди, щоб була така і присмак був шоколадний. І тепер цією підготовленою крихтою обсипаємо букет торту. Обережно, можна ось так скребком собі допомагати, або просто ручкою. Сильно не натискаємо, щоб нічого не пошкодити. Торт в нас ніжний, тому я спочатку так трішечки не доходячи до верху обсипаю, а це все знизу пензликом потім можна буде прибрати. Крихту можна залишити для якогось іншого шоколадного тортика. Ось цю крихту можна струсити пензликом з торту, а потім взяти якийсь маленький ніж, ложечку і ось таким чином, такими рухами прибити крихту прямо біля дна торту, так по боках. Дістаємо збиті вершки. І ось так плюс-мінус симетрично відсаджую шапочку. Роблю це спочатку симетрично. Тепер можна викласти вишеньку чисту, помиту, таку гарнесеньку, наприклад, в ось ці візеруночки наші, так, завитки. Можна вишню викласти по центру, прям велику кількість. До речі, літом крафтові виробники свічок часто роблять колекції з фруктів, ягід, наприклад, кукурудза, томат. Я буквально на днях побачила дуже гарні свічки у формі вишні, і для цього торту це буде взагалі ідеально. Ну і ось такий в нас вийшов торт. Як на мене, виглядає неперевершено. Крем білосніжний, можливо, трішечки камера не передає, ніби трішки віддає жовтим відтіночком вживу. Він дуже білосніжний, гарний, чудово контрастує разом з червоною вишнею, з шоколадною крихтою по боках торту. Дуже гарно. І, до речі, дійсно пасує цьому тортику зелена тарілка. Ну що, давайте відрізати шматочок. Безумовно, торт можна ділити на стільки шматочків, скільки вам потрібно, але він ідеально підходить для 8 осіб. Ох, який ніжний! І ось такий торт всередині. Дуже м'якенький просочений бісквіт, вершковий крем з додаванням ароматної вишні. Зверху вершки збиті, свіжа вишенька. І все. Дивіться, як проковзає виделочка. Торт вийшов дуже смачний. Якщо полюбляєте вишню, обов'язково його приготуйте. Баланс смаків ідеальний. Шоколадний бісквіт, просочений, вологий, ніжний, ароматний, при цьому кисленька вишня, солодкуватий, але при цьому досить освіжаючий вершковий крем, особливо якщо влітку торт з холодильника, цей крем холодний, освіжаючий, торт сам по собі освіжаючий, просто супер. Зверху свіжа вишня. Тому обов'язково збережіть собі цей рецепт. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на телеграм-канал, там я всі рецепти намагаюсь прописувати текстом. І до зустрічі!